Із НАТО в Україні питання поки що відкрите, а от щодо членства в Євросоюзі, схоже, намітилась відчутна обнадійливість. Працює над цим особливо активно наш парламент, і зараз до нас у прямому ефірі приєднується заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Я вітаю вас, пані Олена. Скажіть, будь ласка, наскільки реальне набуття членства України в ЄС, коли це може статися, і наскільки зміниться наше життя саме на етапі членства? Добрий вечір, пані Оленко. Рада вас бачити. Відверто кажучи, це не такий простий, це довгий процес вже набуття самого повноправного членства. Зараз ми робимо перший крок до цього. Ми хочемо і очікуємо дуже, що на червневому саміті Європейського Союзу, він відбудеться в червні місяці, ми отримуємо статус кандидатства. Це кандидатство, це перший крок такий, відповідно до того, що це теж він потребує дуже великої підготовки. Насправді, зараз це поєднання всіх дій парламенту, уряду, Офісу президента про те, щоб ми склали такий великий план роботи. І ми зараз вирушаємо в таке, я би сказала, таке турне до тих країн, які Європейського Союзу, які і надають нам допомогу, і адвокують нас серед інших країн Європейського Союзу, а також і до тих країн, які мають ще деякі сумніви щодо того, щоб надати нам перший крок – це кандидатство до Європейського Союзу. Але ми тут абсолютно оптимісти, тому що ми вже виконуємо абсолютно той план дій, який потрібен для країни, яка потребує такого кандидатства. І це перший крок, і я сподіваюся, що ми якраз його дуже-дуже успішно зараз зробимо. Ви нещодавно повернулися з тривалого відрядження країнами Балтії. Я так розумію, відрядження було успішне. Чи не повідали ви якоїсь втоми від України, від війни серед звичайних жителів цих країн? Ви знаєте, пані Олено, насправді я була в трьох країнах. Ми подолали там більше 5000 кілометрів, тому що ми проїхали через Польщу, Литву, Латвію, Естонію. І, звичайно, що це такі дуже близькі нам споріднені країни, які постійно допомагають, надають нам політичну, гуманітарну, економічну, безпекову підтримку, культурологічну. І насправді вони абсолютно відкрили нам двері для наших громадян, для українців, які тимчасово зараз знаходять там захисток. Знаєте, я думаю, що, ви знаєте, перетинаючи кордон, зразу ж помітно дуже велике таке така підтримка, я би сказала, навіть солідарність, тому що таке враження, що ці країни воюють разом з нами, воюють на нашій стороні. І це помітно повсюди, починаючи від того, як виглядають їхні вулиці, прапори на державних установах, про те, як люди щиро приймають наших людей, дають абсолютно будь-яку допомогу, яку потребують. Знаєте, великі гуманітарні центри, які розташовані в багатьох містах. Це і питання того, що наші люди отримали в країнах Європейського Союзу, це 27 країн, які підписали спеціальне комуніке, про те, що це не просто біженці, коли статус юридичний біженця там набуває через 6-9 місяців, а це тимчасовий захисток. Тобто, фактично, люди цих країн приймають наших людей як своїх людей. Це дуже приємно. Звичайно, що є дуже багато викликів, які пов'язані з, наприклад, з тим, де мають житло, яке мають бути забезпечені наші люди, тому що вони переважно більшості зараз живуть або в родинах, або в спеціальних там облаштованих помешканнях, які їм надають уряди цих країн. Звичайно, що це великі бюджети, які зараз фактично несуть дуже великі затрати ці країни, які нашим людям. Це... Пані Олено, вибачайте, але я якраз хочу поговорити про те, що нам уже, напевно, час думати про те, як повертати цих людей з-за кордону, із Прибалтики, зокрема. Скажіть, будь ласка, ви як віце-спікерка, як ви гадаєте, які мають бути стимули, мотивації саме від держави, щоб повернути цих людей? Адже кожний день їхнього там перебування, він дає більше шансів для того, щоб вони там залишилися. Знаєте, Олена, я не зустріла жодної ні одної родини, дитини, а я була в багатьох центрах гуманітарних, багато зустрічалася з нашими людьми, де вони тільки можуть бути, це і в якихось психологічних таких центрах, де вони можуть принаймні спілкуватися один з одним, спілкуватися з іншими людьми, такий культурологічний обмін, де може здійснюватися. Я не зустріла жодної людини, яка би не хотіла повернутися дійсно додому. Але дійсно, ви правильно абсолютно задаєте питання. Це питання підготовки зараз відновлення, відбудови країни після того, як стільки руйнувань зараз є на нашій території. Це, звичайно, мусить бути окремий план дій, мусить бути задіяні всі механізми економічного розвитку, економічного відновлення. Ми дуже багато говорили, до речі, в цих країнах, щоб як задіяти також їхню допомогу до відновлення нашої країни. І дуже приємно, що
ці країни теж відповідально до цього ставляться і розуміють, що ми самі не впораємося з цим. Що для наших людей, ви знаєте, ми, не дивлячись на те, що країна несе зараз такі великі навантаження на бюджет, пов'язані з військовим забезпеченням, з нашими воєнними всіма стандартами, ми, як країна, все одно несемо і виділяємо всі соціальні доплати, виплати, які є зараз для наших громадян, де б вони не знаходилися, чи всередині країни, чи назовні. Зрозуміло, щоб нагодити процес безпеки всередині країни, нам треба завершувати війну, і нам треба переводити економіку на втил якомога швидше, якомога ефективніше, щоб люди дійсно мали куди повертатися. Я вам дуже дякую, пані Олена. З нами на прямому зв'язку була заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Ми говорили про набуття Україною членства у Євросоюзі і про те, як повернути наших біженців додому за кордоном.